Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. На Хмельниччині озвучили попередні результати перших виборів у 4 ОТГ краю, що відбулися вчора, 22 грудня. 155 гральних закладів закрили на Хмельниччині. 10 років створює іграшки у мініатюрі хмельничанка Наталя Казанцева-Примак. У Сахновецькій ОТГ Старокостянтинівського району буде призначено другий тур перших місцевих виборів на одному із округів. Про це розповіла голова територіальної сільської виборчої комісії Діна Бенковська. За її словами, на одному із одномандатних округів з виборів місцевих депутатів Сахновецької ОТГ, які відбулись вчора, 22 грудня, не змогли встановити переможця, оскільки там два кандидати у депутати набрали однакову кількість голосів. За словами Діни Бенковської, у цьому окрузі Центральною виборчою комісією має бути призначено другий тур виборів. Під час нього і буде визначено, хто з двох кандидатів – Ольга Ковтун від «Батьківщини» чи Вадим Кравчук від «Слуги народу» – стане депутатом сільської ради Сахновецької ОТГ. За попередніми підрахунками, обидва кандидати набрали по 53 голоси кожний. Другий тур виборів, за словами Діни Бенковської, має бути призначений уже після Нового року. За попередніми результатами виборів, які вчора, 22 грудня, проходили у 4 новостворених об'єднаних громадах Хмельниччини, на посаду голови Сахновецької територіальної громади Ізяславського району перемогла Світлана Власюк, діюча голова Сахновецької сільської ради, яка балотувалася від політичної партії «Слуга народу». Про це розповіла голова Сахновецької територіальної сільської виборчої комісії Ізяславського району Галина Чорнопіщук. За її словами, депутатський корпус сільської ради Сахновецької територіальної громади за попередніми результатами складатиметься із 10 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 2 депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 2 депутати самовисуванців. На посаду голови Плесенської територіальної громади Шепетівського району переміг Павло Алілуйко, приватний підприємець, який на виборах балотувався як самовисуванець. Про ці попередні результати повідомила голова Плесенської територіальної сільської виборчої комісії Шепетівського району Леся Муштин. За її словами, депутатський корпус сільської ради Плесенської територіальної громади за попередніми результатами складатиметься із 5 депутатів від партії «Слуга народу», 4 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 депутатів – самовисуванців. За попередніми результатами виборів на посаду голови Заслученецької територіальної громади Красилівського району переміг Анатолій Розумний, тимчасово непрацюючий, який балотувався від партії «Слуга народу». Про це розповіла голова Заслученецької територіальної сільської виборчої комісії Красилівського району Наталя Присяжна. За її словами, депутатський корпус сільської ради Заслученецької територіальної громади за попередніми результатами складатиметься із 4 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 5 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 депутатів – самовисуванців. У Сахновецькій територіальній громаді Старокостянтинівського району перемогла Алла Яснюк, діюча голова Сахновецької сільської ради, яка балотувалася від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Про це розповіла голова Сахновецької територіальної сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Беньковська. За її словами, депутатський корпус сільської ради Сахновецької територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 5 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 3 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 депутатів – самовисуванців. 68% виборців проголосувало вчора на виборах голови та депутатів сільської ради Сахновецької ОТГ. Це перша територіальна об'єднана громада, що створена у Старокостянтинівському районі. Як голосували жителі громади і чого очікують від виборів, бачила наша знімальна група. Це виборча дільниця у селі Красносілка Старокостянтинівського району. Тут можуть проголосувати 758 виборців. Саме стільки внесено до виборчого списку. Алла Мельникова прийшла голосувати усією родиною. Каже, довго над вибором не думала, адже давно визначилася, за кого голосуватиме. Я їх знаю, вони мої, вони мені нічого не обіцяють, я їх знаю, я їм віру і довіряю. У громаду об'єднується 8 сіл 2 сільських рад – Сахновецької та Іршиківської. Микола Терещук каже, що громадою жити краще. Такої ще громади не пробували,
Будемо бачити. Чекаю, щоб на краще все було. Від села Красносілка до сільської ради ОТГ має бути обрано 4 депутати. Тому на кожен округ виготовили окремі бюлетені з прізвищами кандидатів. Саме це створює складність як для виборців, так і для членів ДВК, яким треба видати виборцю саме його бюлетень, каже секретар дільничної виборчої комісії села Красносілка Валентина Петляк. Ну, вони перші і важкі для нас. На сьогоднішніх виборах комісія працює по округах. Важко нам працювати. Ну, ми стараємося, ми працюємо. Порушень поки що не було. У селі Сахнівка, яке має стати центром новоствореної громади, жителі на цих виборах голосують активніше, ніж на парламентських, каже голова місцевої дільничної виборчої комісії Раїса Чижова. Активніше йдуть. Як думаєте, чому? Думаю, через те, що у нас обирається, для нашого села вибирається голови ОТГ. Переживає? Переживаю, да, щоб було все добре, щоб правильно вибрати, вибір зробити. І через отак ідуть. Відзначає хорошу явку виборців на дільниці у селі Сахнівці і офіційна спостерігачка за виборами від однієї з партій Вікторія Маєвська. Та додає, порушень на дільниці поки немає. Ну, явка виборців хороша. Люди приходять вже з самого ранку, з 8 ранку. Слідкуємо, щоб не було ніяких порушень на дільниці. Ну, все гаразд. Поки порушення? Ні, немає порушень. У селі Сахнівці зареєстрований 721 виборець. До опівдня проголосувала майже половина. Ті, хто проголосував, не очікують після виборів на великі зміни. Кажуть, аби гірше не було. Кращого, якщо знаєте. Так як є, хай буде, не гірше, хоч було. А що мені ті вибори дадуть і що мені легше? Але ж треба ж голосувати. Як ти казав, свої люди в своєму сіні повинні щось робити. Не мені, то комусь буде добре. На території Сахновецької ОТГ було створено 5 дільниць для голосування, на яких зареєстровано 2436 виборців, каже голова Сахновецької сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Беньковська. Та додає, кандидатів у депутати зареєстровано теж багато. В нас на голову сільської ради зареєстровано 2 кандидати. Це є діюча голова Яснюк Алла Іванівна і ще один претендент – це Возний Василь Васильович зареєстрований. Получається, в нас є 64 зареєстрованих кандидатів в депутати. У нас депутатів багатенько. Висувалися кандидати і від партії, від «Слуги народу», від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» і самовисуванці також. Люди також самі себе також хочуть щось краще для села. Результати виборів усіх 4 новостворених ОТГ Хмельниччини, де проходили вибори, згідно закону, мають бути оголошені не пізніше 27 грудня. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькій області одна з найкращих явок виборців на місцевих виборах, що проходили в об'єднаних територіальних громадах вчора, 22 грудня. Про це розповів голова Хмельницького обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. Хмельницька область – одна з областей, де явка була досить висока. У Хмельницькій області біля 60% – це одна з найкращих явок серед інших областей. Вибори пройшли нормально, якихось значних порушень, які були вплинені, результати немає. Нагадаємо, вчора на Хмельниччині відбулися перші місцеві вибори в 4 новостворених ОТГ – Красилівського, Старокостянтинівського, Ізяславського та Шепетівського районів. На дільницях Хмельниччини під час вчорашніх виборів надзвичайних подій зафіксовано не було. Заяв про порушення виборчих прав до співробітників поліції не надходило. Про це Суспільному розповів заступник начальника головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Валентин Білянський. Загалом забезпечували порядок на виборчих дільницях 4 ОТГ області 147 працівників поліції. 22 грудня цього року відбулися чергові вибори на території Хмельницької області. Зокрема, в 4 об'єднаних територіальних громадах відбулися перші вибори голів об'єднаних територіальних громад. А крім цього, в Волошанівській громаді відбулися довибори депутатів сільської ради. Всього на території Хмельницької області було створено 5 територіальних виборчих комісій та 24 дільниці. Охорону публічного порядку забезпечило 147 працівників поліції. Порушень не допущено.
У територіальної громади інші повноваження та інші горизонти розвитку, каже заступниця голови Хмельницької обласної адміністрації з питань децентралізації Світлана Павлишина. Та додає, у людей, що об'єдналися у громаду, змінюється ментальність. Люди перестають бути таки, займати споживацьку позицію і чекати, що хтось за них щось вирішить, що їм хтось щось винен. Ні, от приходить усвідомлення того, що це моя територія, це моя громада, і сподіватися треба в першу чергу на себе. Ось той момент, той стрижень, заради якого вартує взагалі ця реформа децентралізації. За словами Світлани Павлишиної, наразі у Хмельницькій області функціонує 47 об'єднаних територіальних громад. Після оголошення офіційних результатів виборів у 4 новостворених ОТГ, де 22 грудня відбулися перші місцеві вибори, на Хмельниччині буде нараховуватися 51 територіальна громада. Одна з 4 громад, де вчора відбулися перші місцеві вибори – Заслучненська об'єднана тергромада. Вона утворилася у 2019 році, розповідає депутатка сільської ради Оксана Голінська, котра знову балотувалася до місцевої ради на виборах 22 грудня. За її словами, пропозицію об'єднатися в ОТГ жителі 3 сіл – Заслучного, Малої Клітної та Глібок – висловили ще у 2015 році. Та ухвали тоді не дочекалися. Ми ініціювали ще в 2015 році, щоб у нас була громада, але нас всякими щось перепони якісь трошки були. Ми хотіли, щоб тільки, може, в районі, щоб 2 громади було, не хотіли районне, може, керівництво, щоб ми окремо ми існували. Зі слів Оксани Голінської, усі депутати 3 сільських рад у 2015 році майже одностайно схвалили рішення про об'єднання. Одностайні були депутати, ну, можливо, кого не було на той час одного, може, депутата чи що, а так одностайно, тому що форум був у нас, і люди хочуть, щоб щось змінилося на краще. Сільський голова Заслучного Олександр Дьомінов, котрий на цих виборах балотувався знову на посаду та за попереднім підрахунком не пройшов, розповідає, лобіювати інтереси жителів 3 сіл, які виявили бажання об'єднатися в ОТГ з 2015 року, не припиняли. За його словами, бюджет Заслучного складає в середньому 1,5 мільйона гривень. І громади Малої Клітної та Глібок теж були самодостатні. І збиралися, і рахували. Власних доходів десь до 1,5 мільйона, будемо казати. Ну і державна субвенція десь 760 тисяч – це на культуру, на освіту, на бібліотеки. Ще більший бюджет, ще багатша, будемо казати, Малоклітнянська, Гліпківська, трошки менше, тому що там менша територія, менше населення, менше виборців. Але є така надія, що наша громада буде самодостатньою. Нагадаю, вчора, 22 грудня, на території Хмельниччини відбулися перші вибори в 4 ОТГ. Це Сахновецька ОТГ із Ізяславського району, Сахновецька громада у Староконстянтинівському районі, Плесенська ОТГ на Шепетівщині, а також Заслученецька у Красилівському районі. «155 гральних закладів закрили на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів начальник головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. Та додав, для того, аби провести рейд гральних закладів, були створені мобільні групи з числа працівників управління стратегічних розслідувань, слідчих та представників обласного апарату і територіальних підрозділів головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. На даний момент жоден гральний заклад на Хмельниччині не функціонує. Обладнання, яке використовувалось для здійснення грального бізнесу, вивезено з приміщень. Проведений демонтаж вивісок відповідної зовнішньої реклами. Прибрані усі інформаційні стенди, каже Анатолій Щадило. Мобільні групи продовжують проводити превентивні заходи щодо запобігання відновленню роботи гральних закладів, додає посадовець. 10 років створює іграшки в мініатюрі хмельничанка Наталя Казанцева-Примак. За її словами, почала цим займатися після народження доньки у декретній відпустці. Які саме мініатюри з'являються з-під рук лялькарки, бачила Леся Боровець. Перші іграшки в мініатюрі, які почала створювати Наталя Казанцева-Примак – це пупси. Вона їх дарувала своїм друзям та родичам. Фото власних виробів почала викладати у соцмережах і отримувати відгуки та замовлення. В горошинках були, в листочках, в горішках, маленькі дітки, маленькі пупси.
Який розмір? До 5 сантиметрів. Мені почали писати, от, особливо перед Новим роком, що чи не могли б ви щось зробити таке, щоб на ялинку можна було повісити. Ну, хотіли малесеньких таких от пупсів, ну, щоб на ялинку. Так лялькарки з'явився новий напрямок – ялинкові прикраси з мініатюрними гномами, ельфами, пупсами та янголятками всередині прозорої кулі, розповідає майстриня. Кожна з них має свою емоцію. А емоції чому іменно такі, я теж не можу сказати. От так ліплю, і в мене воно само так виходить. Чи веселе, чи не веселе, там, чи сумненьке, чи плаче, чи сміється, чи палить смокче. Ну, буває по-разному. Я пробувала зліпити дорослі лиця, дорослі, вони в мене не виходять, взагалі не виходить. А такі до років 5 я ще можу ліпити. Над створенням іграшки Наталя працює в середньому 3 години. Для роботи використовує полімерну глину, готовий виріб запікає. За 2 роки з'явилася сотня ялинкових прикрас для замовників. Дуже багато і Одеса, і Закарпаття, і Львів, і Івано-Франківськ, ну, так вони по Україні. І навіть було таке, що пару прикрас поїхали за кордон в мене. До майстрині звертаються з проханням провести майстер-класи з виготовлення мініатюрних іграшок. Так як я не навчалася, я не знаю, з чого почати, щоб навчити, бо я самоучка в цій справі. Дуже хочу навчити, щоб не тільки я могла, ще багато хто, діток дуже багато хто, батьки хочуть записувати до мене на майстер-класи. Наталя мріє виготовити достатню кількість новорічних іграшок та сувенірів в мініатюрі, щоб в майбутньому відкрити крамничку. Додає, якщо є велике бажання чимось займатися, варто спробувати, і все вийде. У мене також не зразу все вийшло, так як би хотілося, дуже були такі смішні, страшненькі вироби. Але з часом, правда, це займає час, але бажання перемагає. Крамничку, я думаю, створити якусь невеличку, маленьку, бо то, що в мене все мініатюра. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.